Дорогий понеділок. Як одна нарада у Вашингтоні може вже завтра зробити Київ багатшим на 20 мільярдів гривень? І на що витратять ці гроші? Тепловий удар. Чи витримає Україна цей опалювальний сезон? Яку комунальну оазу створили в Житомирі? І чи врятує вона від холодних батарей та відключення світла? Штурм Європи. Водомети, світлошумові гранати, постріли і смерть дитини. Скільки ще протримається польська фортеця проти навали мігрантів? І чи зможуть нові санкції зупинити білоруський шантаж? Жирна ціна. Чому українське сало може стати рекордсменом зі здорожчання? І які продукти потягне за собою? Вечір добрий. Я Олексій Ліхман. В ефірі «Подробиці тижня». Час початку революції. День гідності та свободи, за яку Україна заплатила високу ціну і продовжує її платити. Кінець листопада для української історії був поворотним двічі. 17 років тому почалася помаранчева революція, а 8 років тому – революція гідності. Коли кілька десятків людей, переважно журналістів, вийшли на Майдан на знак незгоди з рішенням тодішнього уряду не підписувати угоду про асоціацію з ЄС. Потім був силовий розгін студентів і мільйони незгідних на вулицях. Шини і протистояння, розстріли і Небесна Сотня. Анексія Криму та війна на Донбасі. Далі – історичні кадри, які зробили нас такими, якими ми є зараз. Вже традиційно в цей день українці знову виходять на Майдан, аби вшанувати і полеглих під час революції гідності, і в теперішній війні. Зараз на Майдані Незалежності перебуває мій колега Олександр Васильченко. Сашо, я тебе вітаю. Чи багато людей зібралося на площі і що там відбувається? Вітаю, Олексію. Ввечері на Майдані Незалежності зібралося кілька сотень людей. Вже восьмий рік поспіль тут, на центральній площі столиці, відбуваються шанувальні заходи. Люди, як я помітив, приходять сюди і з родичами, і з друзями. Цьогоріч біля стели встановили монітори, на яких демонструють кадри тих драматичних подій. Вже з Майдану люди далі йдуть до Алеї Героїв Небесної Сотні. Тут, біля фотографій загиблих активістів, ставлять лампадки і кладуть квіти. Присутні тут і ті, хто пройшов через горнило тих подій. Для мене от це событие, це определення, наше самоопределення. Ми наконец-то поняли, кто мы, что мы, для чего мы и ни от кого мы не зависим. Мы независимы, мы умные, разумные люди. Я згадую 11 грудня 2013 року біля профсоюзів. Я вранку, в 5 ранку встав і побачив, що Беркут намагається захватити Майдан. І я тоді вже піднявся, і 6 годин я вже був там от при вході на Майдані. Там стояли люди, стояв Беркут, і ми там тоді поливали водою підступи до Дому профсоюзів. З лампадками і квітами цілий день люди йдуть і до меморіальної стели Героїв Небесної Сотні. Присутні кажуть, приходять сюди щороку. Втім, незважаючи на те, що від початку революції минуло 8 років, вони не стримують емоції. Біль за втратою, тому що вони, звичайно, вийшли заради нас, заради нашої свободи, заради нашої гідності, так будемо говорити, хоч це такі великі слова. Але ж подивіться, які люди загинули, просто які люди, це цвіт нації, вибачте, я не можу говорити. Я щороку ходжу,
щороку на День революції і 20 лютого я щороку ходжу сюди. Загалом ситуація на Майдані Незалежності спокійна. За порядком стежить кілька сотень правоохоронців, а центральні вулиці, зокрема і Хрещатик, не перекривали. Олексію. Дякую, Сашо. Це був Олександр Васильченко з Майдану Незалежності. З нагоди Дня Свободи та Гідності до українців звернувся президент Володимир Зеленський. Це ми покажемо наприкінці випуску. Дочекайтеся. І хоча на Майдані зараз спокійно, геть неспокійно було на Банковій. Частина людей з Майдану пішли до офісу президента. Його посилено охороняє поліція та Нацгвардія. Та активісти намагалися прорвати кордон і таки потрапити в офіс. Час від часу виникає штовханина та словесні перепалки. Інформації про бійки або затриманих поки немає. Ми дуже уважно стежимо за цією ситуацією. Будемо інформувати про всі події, які там розвиватимуться протягом цього випуска. Так працювали, що аж кнопки диміли. Рада працювала цього тижня майже в турборежимі. Проводили політичні рокірування, перекроювали бюджет, аби знайти гроші на вакцинальну тисячу, і укріплювали кордони. А от взятися за скандальний податковий законопроект 5600 так і не наважилися. Весь тиждень у парламенті працювала моя колега Анна Каменєва. Тож, далі її огляд із політичними номінаціями. Скандали, які впливають на рейтинги, рішення, які впливають на наше з вами життя, кулуарні ігри, які можуть вплинути на політичні розклади. І почнемо саме з цього, з політики. Чи є у нас монобільшість? Це питання цього тижня постало гостро, бо в парламенті офіційно з'явилося міжфракційне об'єднання екс-спікера Разумкова. І що, таких гру в парламенті багато, скажете ви? Та з цим не все так просто. По-перше, Разумков вже заявив, міжфракційне об'єднання – це тільки початок. Далі буде партія. А по-друге, в об'єднання увійшли 20 слуг. А щодо тиску, да, дійсно телефонували народним депутатам з різних інституцій, пропонували різні варіанти, і в тому числі лунали такі, скажімо так, погрози. І з боку представників фракцій. Слуги, звісно, звинувачення відкидають. Утім, зміни у партії таки провели. Головою політсили замість Корнієнка призначили Олену Шуляк. А ще зробили чистки в політраді партії. Ольгу Коваль виключили там. Через те, що занадто розумна молода людина. І в фракції з неї вигнали Дмитрука. Тож давайте рахувати. Наразі «Слуг народу» 243. 20 учасників МФО. Юридично вони у фракції, утім, навряд чи голосуватимуть в унісон. Тому мінусуємо. І виходить 223 голоси, яких для ухвалення рішень недостатньо. Тож своєрідну номінацію «Руйнівник коаліції» цього тижня я би присвоїла колишньому спікеру. Чому важливо, чи є коаліція? Бо постійний пошук голосів заважає турборежиму. І цього тижня це було доволі показово. Трохи згодом розповім детальніше, а зараз про те, як депутати на роботу ходили. Хтось на вході скандалив. Перешкоджаєте мені? Я не перешкоджаю, відпрацюю. А хтось нововведень майже не помітив. Перепустку нам таку видали. І така перепустка лише для вакцинованих нардепів або тих, хто нещодавно перехворів. Решта мають негативний тест на ковід показати. До речі, нещеплених у Раді приблизно 70 депутатів. Ну, Верховна Рада, звичайно, могла бути прикладом таких процесів, але ми ж розуміємо, що Верховна Рада – це зріз суспільства. І цей невакцинований зріз суспільства цього тижня вирішили стимулювати. Про вакцинальну тисячу, мабуть, чули усі. Але кому її даватимуть, коли і як, в кулуарах нардепи від монобільшості своїми відповідями заплутали усіх. Версій звучало багато і різних. Тож в цій ситуації я присвоїла номінацію «Плутанина тижня». Та із розрахунками слуги трохи схибили, бо на програму дали лише 3 мільярди. Скільки людей зможе отримати по 1000 гривень, якщо виділити всього 3 мільярди? Це 3 мільйони людей. На сьогодні у нас вже є 9 мільйонів вакцинованих. Кому не вистачить грошей цього року, дадуть у наступному. Бо ж на всю програму мінімум 17 мільярдів треба. До слова, досипали цього тижня і на інші проекти. 2,5 мільярди на дороги і державного авіаперевізника. Ну це ж корупційна схема.
Вибачте, будь ласка, у нас сьогодні ми така багата держава, що можемо ще одного авіаперевізника створювати? Направити їх ні на міфічні, там підтримання національного перевізника. В грудні чомусь потрібно профінансувати дорожнє будівництво. 2 мільярди гривень пропонуємо спрямувати на закупівлю вугілля. Та всі варіанти опозиції, куди ж направити бюджетні, тобто наші з вами мільярди, відхилили. Проголосували у першому читанні варіант монобільшості. За 236 рішення прийнято. Покажіть по фракціях. І ось ця картинка красномовна. Подивіться, скільки голосів за свій же проект віддала монокоаліція. Їх не вистачає. І ця ситуація не поодинока. От, приміром, скандальний податковий законопроект 5600. Документ вже другий тиждень кочує з одного порядку денного в інший. Звісно, монокоаліція це все пояснює то неплідним днем, то консультаціями, то необхідністю розглядати інші важливі законопроекти. Та все набагато простіше. Голосів немає. Найактивніше документ просуває голова профільного комітету Данило Гетьманцев. Йому, до речі, я вручила номінацію «Переконувач». Бо і колег, і журналістів переконує, що закон таки антиолігархічний. Це законопроект про оподаткування великого бізнесу і тіньового бізнесу. Тому на вас особисто, як і на будь-якого українця, жодним чином цей законопроект не вплине. Серйозно? А от усі депутати від опозиції побачили в законі геть інше. Після прийняття цього закону для людей їх гаманці ще збідніють. У вас є підприємство, і ви працюєте нормально, то до вас може прийти податкова в будь-який момент з документальною перевіркою. А ті податки, які там є, вплинуть на все. Ну, наприклад, податки на зв'язок вплине на подорожчання послуг для телефону кожного громадянина. Нововведень багато і для власників паїв. Від 50 соток, які отримають додаткове оподаткування за рахунок цього на діда Панаса і бабу Маню додаткове навантаження 10 мільярдів гривень. От хто у нас виявляється є олігархами. Чек, у якого приусадібний участок. От він з нього вирощує там і продає продукцію. А свише 72 тисяч гривень, якщо він щось продає, то на нього налог 18%. От з чого це вдруг? Це як раніше було, коли коров, свиней, кур, всіх обкладували налогом. Яблоні, груші обкладували налогом. Тобто це реально возврат якомусь такому кріпосному праву. Тож, чи вдасться знайти голоси на всі ці зміни? Одне знаю точно – торги будуть. І, можливо, навіть бюджетні. Бо ж на передостанній перед канікулами тиждень нардепи напланували і податковий закон розглянути, і держбюджет на наступний рік. Тож, за 7 днів – будемо дивитися чергову серію, як кроїтимуть наші з вами гроші. Анна Каменєва, Віталій Коваленко, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Про те, що битва за бюджет не стане легкою, було відомо ще 2 місяці тому, коли уряд презентував проєкт кошторису. Бо там і дефіцитна діра майже на 190 мільярдів гривень, і тисячі поправок від депутатів, яких би вистачило на 70 бюджетів. Тож влада намагається шукати гроші за рахунок запозичень. Насамперед, звісно, Міжнародного валютного фонду. І ось на цьому фінансовому фронті останні 1,5 року в нас був режим тиші. Усі місії МВФ, які регулярно приїздили в Україну, резюмували прогресу реформи недостатній для нового кредиту. Та вже завтра все може змінитися. У понеділок фонд планує знову взятися за українське питання. На кону 80 мільярдів гривень, 20 із яких ми можемо отримати вже до кінця цього року. Принаймні, в такий сценарій вірять в уряді та Нацбанку. За словами прем'єра, цієї осені Україна виконала всі вимоги. І якщо позику нам таки дадуть, то гроші планують пустити на дороги, модернізацію гідроелектростанцій та підтримку бізнесу. Чи достатній прогрес у реформах цього разу побачать МВФівські ревізори? Почнемо з цього розмову з Олексієм Устенком, нардепом від «Слуг народу», та економічним експертом Тетяною Острікою. Вітаю вас. Добрий вечір. Глядачам буде цікаво дізнатися, що вас поєднує одне. Тетяна у попередньому скликанні працювала у тому ж комітеті, де зараз працюєте ви, пане Олексію. Це комітет з питань фінансів, податків та митної політики. Ну, він тільки тепер ширше, ніж був тоді, тому що додали ще банківську політику. Головне, щоб він продуктивним, продуктивнішим був, а не його склад, пане Олексію. Тож, пане Олексію, з вас почнемо. Наскільки великі шанси цього разу, аби отримати транш, маємо? Я вважаю, що все ж таки вони великі, тому що дійсно Верховною Радою було виконано багато таких фундаментальних речей. Ми відкрили ринок землі.
Ми зробили антикорупційну політику в тому вигляді, в якому вона дійсно буде працювати. І корупціонери, вони будуть потрапляти за грати, а не там сидіти чи ходити на свободі. Так само, як ми зробили багато економічних реформ, які, на жаль, не приймалися багато років до цього. Тому, як на мене, то я думаю, що ми отримаємо. І програма «Стендбай», вона також має бути продовжена до весни 2022 року, для того, щоб всі ті кошти, які були зарезервовані для України, це близько 5 мільярдів доларів, для того, щоб остачу ми також змогли отримати і використати їх, ну, наприклад, там, на реформи. Куди чи будете на... витрачати, ще поговоримо. Да. Пані Тетяно, ви розділяєте такий оптимізм представників влади? Завтра засідатиме виконавча дирекція МВФ, якраз щодо розгляду питання про виділення траншу, це 700 мільйонів доларів або близько 18 мільярдів гривень. І тут слід сказати, що транш іде з запізненням на 15 місяців. Він мав надійти у вересні 2020 року. Я вже про це сказав. Це, ну, важливо знати, чому він іде з таким запізненням. Такими маркерами, які на сьогоднішній день виконані, були судова реформа, а саме формування Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії суддів, і цей маркер виконаний. Також ухвалені зміни в закон про банки, де посилені повноваження Національного банку і корпоративне управління в банківській сфері, прописано більш, так скажімо, суворо. І закон про НАБУ, усунуті ті речі, які були колись визнані неконституційними. Тому формально ці вимоги виконані. Для того, щоб є великий оптимізм, тому що вже на рівні персоналу... Для фонду цього разу цього буде достатньо, такого прогресу? Для того, щоб дати цей транш, так. Але для того, щоб продовжити програму, тому що чинна закінчується у грудні, я думаю, вони знову ж таки звернуть увагу на кілька речей, про які вони вже говорили не один раз. Це, зокрема, і ліквідація окружного адмінсуду Києва, передача оскаржень, рішень органів влади до Верховного суду. Це і тарифи, ринкова ціна на газ, на чому вони постійно наполягають, враховуючи те, які на сьогоднішній день ціни на газ, вони і продовжуватимуть на цьому наполягати. Це і конституційна криза, тому що сьогодні Офіс Президента вважає, що голова Конституційного суду Тупицький вже не є таким, а він вважає, що він ще керує Конституційним судом. І, власне, криза в наглядовій раді Нафтогазу, тому що там незалежні члени подали у відставку. Тому я думаю, що ці речі, які я щойно назвала, стануть маркерами для продовження програми. Пане Олексію, ви хотіли почати з того, продовжити тим, на що підуть ці 20 мільярдів, які ми, скоріше за все, отримаємо. Чому знову дороги насамперед? Поясніть, будь ласка. Ну, дивіться, давайте розберемося в ситуації, чому і дороги, і чому велике будівництво ми почали, чому почали будувати дороги саме там в коронакризу, чи коли економіка падала. Тому що велике будівництво, воно зробило можливим економіці впасти не на 8 чи 7 відсотків, які, до речі, МВФ нами прогнозував падіння в минулому році, а дозволило там впасти 4 відсотки. Це було менше, ніж впала світова економіка. Це перше. По-друге, це дійсно ми транзитна країна, і ми маємо унікальні можливості. Ми знаходимося між Європою і Азією, і наші шляхи – це може бути, знаєте, нашою родзинкою, яку ми можемо використовувати для нашого економічного росту. Так само ці ж гроші, вони йдуть не тільки на дороги. Велике будівництво – це і школи, це і будівництво лікарень, це будівництво приймальних відділень. Аеропортів і так далі. І нові об'єкти, які мають будуватися. Тому що ми мали це робити ще в 91-му році. І дороги будувати, і будувати школи. А найбільше зрозуміло. В нас кількість побудованих ваша доріг було зрозуміло. В 2011 році. Пане близько Олексію, тисячу кілометрів доріг. Да. Податкове питання за вашим фахом. Чому ви так і не наважилися все ж таки на друге читання винести скандальний 56-00? Ну, важко назвати скандальним. Спочатку його не важко назвати скандальним, зараз скаже вам Тетяна. Це був спочатку один закон, зараз це абсолютно інший закон. Звідти прибрали всі норми щодо, там, наприклад, будівельників, звідти прибрали більшість норм щодо, наприклад, там, продажу квартир. Податок там залишилося із тих реальних речей, які будуть наповнювати бюджет. Це податок, поставлений податок на 1 гектар землі. Чому цей податок вводиться? Тому що в нас є близько 8 мільйонів гектар землі, які обробляються і за які не сплачуються ніякі податки. Як тепер це буде працювати? Аграрії будуть платити за цю землю. Ну, і це справедливо. Ну, і так само і питання ренти. Рентне питання, якщо вона буде вищою, то держава буде отримувати більше Пані коштів. Пані Тетяно, а ваша думка, як стороннього глядача? Чому цей законопроект скандальний? Тому що спочатку він задумувався начебто як антиолігархічний і мав підвищувати ренту на видобуток, зокрема, руди.
Але, як то кажуть у відомій приказці, по путі хомячок успів подрасти. А в нашому випадку навпаки. Ведмедик схудшав до розмірів хомячка. І тепер, якщо подивитися, як там прописано саме оподаткування ренти на руду, то виходить так, що наші ці підприємства, які видобувають руду, будуть платити податків ще менше. Тому от в цьому і є основний скандал. Говорили, що буде антиолігархічний, а вийшов насправді, якщо й не колега сказав, вводяться податки на мінімальне податкове зобов'язання з гектару для тих, хто володіє СГ-ділянками. А це не тільки тих, хто їх обробляє нелегально, а і пайовики, і просто люди, які вирощують власну продукцію. Тобто фактично на кожного власника СГ-ділянки вводиться це мінімальне податкове зобов'язання. В який момент? Коли стартує ринок землі, коли формується ціна. І от в цьому є велика така податкова несправедливість, що такими податками людей будуть стимулювати продавати землю. Давайте про інші стимули, про 5600 вже багато списів зламано. Про іншу стимуляцію до вакцинації, я маю на увазі 1000, яку запропонував президент за 2 вакцини. Рада його дружньо підтримала. Де ви будете брати? Ви поки виділили 3 мільярди. Взагалі потрібно 6, ви говорите, але фахівці говорять, що 9. Де ви ці гроші будете брати? В принципі, потрібно, ми можемо казати, що потрібно буде потенційно і більше. Це буде така ступінчата програма, яка буде, ми будемо виділяти додаткові гроші. Чому саме 3 мільярди в цьому році і чому 6 глобально? Тому що в дії сьогодні сформовано приблизно 5,5 мільйонів сертифікатів, ковід-сертифікатів. Тобто перший пункт, це буде саме видача грошей, ну не видача, а видача цих сертифікатів через дію. Угу. І от саме тому тобто, така сума і виділена. Поки дійсно, Кабінет міністрів, я розумію, що, наприклад, людині в селі, людині, у якій кнопочний телефон, їй не потрібно 1000 на зал, чи там 1000. Їй взагалі 1000, просто 1000. Їй потрібно 1000 на комуналку, чи потрібно 1000 на ліки, чи потрібно 1000, аби там, ну, відкласти собі, наприклад, як заощадження. Тому дійсно, Кабінет міністрів сьогодні розробляє той інструмент, при якому люди, яким або не потрібно там отримувати гроші на сертифікати, тих, яких немає дії пенсіонери, вони будуть мати можливість отримати 1000 гривень, ну, якось там, чи в живому вигляді, чи, можливо, там, в якісь послуги чи товари. Ну, тобто, це питання, воно зараз розробляється. Зараз просто перший пункт, але це ви можете це проанонсувати і пообіцяти людям, що вони цю 1000 можуть отримати. Безумовно. Дякую вам за цю розмову. Олексій Усенко, «Слуги народу», економічний експерт Тетяна Острікова відповідали на мої питання. Та от чи стане дистанційним достатнім стимулом для вакцинації президентська 1000, і що насамперед має зробити влада, нам прокоментував лідер опозиції Юрій Бойко. Послухайте далі його пряму мову. Это просто банальная скупка, попытка скупить избирателей. Сделано очень неуклюже, поскольку людям ведь деньги не дают. И пожилые люди, которые хотят вакцинироваться и которым надо выдать денег для того, чтобы их материально стимулировать, они их просто не получат. Мы за то, чтобы людям дали деньги. В сегодняшней ситуации надо хоть что-то дать. Давно уже не верим представителям правительства. Они рассказывали нам, что у нас хватает всех запасов. Они рассказывали, что все будет хорошо. Чем больше они говорят, тем менее люди доверяют им. У нас действительно серьезная ситуация с накоплением запасов, с ремонтной кампанией, с состоянием в энергоатоме. То есть нам надо молиться, чтобы была теплая зима. Надо поддержать наши отечественные шахты, их 33 на нашей территории, дать им денег, чтобы они зарядили лавы и добывали достаточно угля. Возьмем подсолнечное масло. Мы страна-производитель номер один в мире. У нас бутылка подсолнечного масла, там даже литра нет, стоит 70 гривен. В Польше, куда мы продаем его, оно стоит примерно там 40 гривен. Вот представьте себе, зарплата в Польше в 3 раза выше, чем у нас, а масло стоит дороже, дешевле в Польше, чем у нас. То есть это абсолютный сговор монополиста, который производит это масло в Украине. Это абсолютно бездарная политика правительства, которая не способна навести порядок. И от этого реально страдают люди. Поэтому надо возвращать государственное регулирование цен на товары первой необходимости. Це подробиці тижня, ось які теми будемо обговорювати далі в нашій програмі. Вакцинний Миколай. Кому 19 грудня подарують 1000 гривень? Та чи змінить настрої антивакцинаторів ця антиковідна премія? Тепловий удар. Чи витримає Україна цей опалювальний сезон? Яку комунальну оазу створили в Житомирі? І чи врятує вона від холодних батарей та відключення світла?
Штурм Європи, водомети, світлошумові гранати, постріли і смерть дитини. Скільки ще протримається польська фортеця проти навали мігрантів? І чи зможуть нові санкції зупинити білоруський шантаж? Жирна ціна. Чому українське сало може стати рекордсменом зі здорожчання? І які продукти потягне за собою? Далі про те, що ми щойно обговорили з гостями. Вакцинальна тисяча від президента. В опозиції цю ініціативу розкритикували. Мовляв, це виходить кіно не для всіх, і краще б людям дали більш матеріальний стимул. У монобільшості парирують, це не стимул не лише для тих, хто робитиме щеплення. Це така собі підтримка для підприємців, власників спортзалів і кінотеатрів. А от що думають про тисячну щедрість самі люди? Наш Станіслав Кухарчук поцікавився. За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр. 3 мільярди гривень направляємо на програму в цьому році та ще 3 мільярди на початку наступного з наступним розширенням фінансування. Люди йдуть по підприємствам, які зареєстровані у цій програмі дії, які пройшли верифікацію, і розраховуються за послуги в даному випадку на 1000 гривень. 1000 за вакцинацію уже тиждень як одна з топ-тем в Україні. За пропозицією президента Володимира Зеленського, з 19 грудня її отримують усі громадяни, які пройшли повний курс імунізації від ковіду. Нараховуватимуть гроші в застосунок Дія, а тим, хто його не має, в інший поки що невідомий спосіб. Після такої заяви мали б одразу шикуватися черги в пункти імунізації. І вони шикуються. Дитині 17, у січні буде 18. Вона прийшла без довідки. Це не правило і правило. 18 років і без довідки. Це один із пунктів вакцинації в Черкасах. Уже тиждень із впровадженням червоної зони люди йдуть сюди невпинним потоком. Пан Микола прийшов отримати другу дозу, але запевняє, аж ніяк не через президентську тисячу. Ну, за тисячу я не йду, бо я в клуб не хожу, на лижах не їжджу, в музеї не хожу. Надо дати цю тисячу людям на пенсію додати і все. А люди не знають, куди цю тисячу всунути. Та от майбутня програма не передбачає таких варіантів. Так звані щеплені гроші можна витратити лише у сфері культурних і туристичних послуг. Так влада планує підтримати галузі, які найбільше постраждали від карантинних обмежень. Якщо в Черкасах питання, куди подіти ковідну тисячу, не виникає, то в сільській місцевості це справжня проблема. Село Мошне за 30 кілометрів від Черкас. Воно є центром потужної громади і має доволі розвинену інфраструктуру. В місцевому пункті вакцинації черга людей на щеплення, як і в Черкасах, не зменшується. Одна з тем розмов у коридорі – президентська тисяча. Вони не лишні будуть, якщо... А хто вам їх дав? Вам їх дадуть, щоб в бізнес-центр чи в фітнес-центр сходили, в музей або ще куди-то, в культурні учреждення. А вам ніхто не дасть цю тисячу, щоб ви купили лікарство або кусок ковбаси. Пані Аллу до пункту вакцинації чоловік привів під руку. В жінки проблеми з ногами. У суперечки за вакцинальну тисячу з односельцями пенсіонерка не вступає. Хоча про гроші по телевізору чула. Кому нужна така тисяча? Раді Бога. На кіно, так? Якраз мені тільки кіно тут. Аби дізнатися, де в Мошнах можна витратити ковідну тисячу, вирушаємо на екскурсію селом. Хоча, судячи з усього, місцевим жителям розваг вистачає. Фітнес-центр у Мошнах теж є, але не в приміщенні і абсолютно безкоштовний. Буквально за кілька метрів від спортмайданчика – ошатний будинок культури. З тисячою тут можна розгулятися. Концертний зал дозволяє. Актова зала ця розрахована на 670 разом із тими вільними, які є. Концерти тут проходять щотижня. І навіть кіно привозять, запевняє сільський голова. Але витратити президентську тисячу тут не вдасться. Вони в нас всі на безкоштовній основі.
Тобто, ну, ми кошти із своїх жителів не беремо. Селом можна гуляти годинами. Тут удосталь історичних та архітектурних цікавинок. Ось, наприклад, музей Тараса Шевченка в самісінькому центрі села. Будь ласка, проходьте. Ось в цій залі зібраний весь матеріал, що засвідчує про перебування Тараса Івановича Шевченка в Мишнах. Музей державний, і грошей за вхід та екскурсію тут теж, як виявилось, не беруть. А в нас вхід вільний, але від пожертв ми не відмовляємося. Будь ласка. Тож, аби витратити ковідну тисячу жителям ОТГ, потрібно буде їхати ще найближче в Черкаси. І коли гроші надійдуть, із покупками краще не зволікати. Адже лежатимуть кошти на рахунку лише 4 місяці з моменту зарахування. Окрема інтрига – що робити тим, в кого немає смартфону і застосунком Дія? На Банковій запевняють, незабаром знайдуть альтернативу, аби всі вакциновані українці змогли отримати гроші. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». А от у Міністерства охорони здоров'я для нас дві новини – хороша і погана. Хороша. Пік цієї хвилі пандемії ми пройшли. Цього тижня кількість нових захворювань справді істотно знизилася. Погана ж новина в тому, що ще один спалах захворюваності найближчим часом цілком можливий. Про коронавірусні прогнози поговоримо зараз із керівником МОЗу Віктором Ляшко. Гість подробиць тижня. Пане міністре, я вас вітаю, дякую, що знайшли час. Вітаю. Цифри захворюваності на ковід дійсно знижаються вже два тижні. Чи можуть люди розраховувати уже на якісь карантинні послабшення? Так, ми дійсно фіксуємо уже зараз спад за кількості випадків коронавірусної хвороби, кількості зменшення кількості госпіталізацій, збільшення кількості одужавших і людей, які виписуються з лікарні. Якщо на початку листопада пацієнтів на ліжках з коронавірусною хворобою було близько 52 тисяч, то зараз ми маємо 42 тисячі. Тобто на 10 тисяч менше, це спокійніше реагує система. Міністерство охорони здоров'я подало до Кабінету міністрів України два вже прохання про переведення з червоної рівня епідемічної небезпеки два регіони – Луганську і Львівську область. Оскільки вони по індикаторах вийшли вже в жовтий рівень епідемічної небезпеки, я думаю, найближчим часом буде скликана комісія техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, яка розглядає ці питання. Водночас ми робимо і певні зміни до карантинної постанови, яка в жовтому рівні епідемічної небезпеки буде передбачати обов'язковість все рівно повного курсу щеплень для того, щоб працював бізнес і відвідували, ну, і допускали до певних заходів, громадських будівель, концертів. Найголовніше людей, питання які мають на сьогоднішній день, напевно, чи вдовго ще люди їздитимуть у транспорті із ковід-сертифікатом, чи надовго це обмеження? Чи можете ви його зняти? Міжрегіональний, так. І це надовго? Надовго, так. І ми будемо утримувати цю ситуацію, поки не буде вже повністю спад захворюваності на коронавірусну хворобу. Але до нас звернулися мери деяких міст з проханням переглянути саме питання проїзду в громадському транспорті в містах, міському транспорті, щоб переглянули, щоб не було тільки сидячі місця. І ми також будемо йти їм на зустріч, оскільки наближаються холода. І коли на зупинках будуть очікувати досить довго громадський транспорт, це також може призводити до появи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ми просто переходимо на такий етап уже, коли чітко кажемо, що пандемія стає пандемією невакцинованих людей, і плюс вакциновані люди не повинні страждати через невакцинованих. Тому більшість сфер економіки будуть працювати для вакцинованих людей. На початку введення необхідних ковід-сертифікатів, більш жорстких карантинних заходів, ми бачили значний сплеск хочих вакцинуватися, да? Цікавості до вакцинації. Наскільки перевантажені центри? Вони були перевантажені на початку. Наскільки перевантажені центри по вакцинації зараз? І дуже люди хвилюються, чи вистачить на всіх вакцин. Що у нас із вакцинами? Вакцин вистачить, це я запевняю. Сьогодні в нас в очікуванні є 10 мільйонів доз вакцини, і це різні. Модерна, Pfizer, AstraZeneca, ну, і Coronavac. Вибір у нас до кольору, до вибору. Є. Кількість нам підвозять? Постійно підвозять, і питання в тому, що ми є законтрактовані вакцини і на 2022 рік в нас є, і плюс ми постійно працюємо з COVAX, який надає нам і безкоштовно вакцини, коли ми до них звертаємося з проханням це дати. От остання партія 3 мільйони доз вакцини Модерна була надана саме глобальною ініціативою COVAX для того, щоб ми вакцинували українців. Перед ефіром ви мені сказали, що хотіли б наголосити, я навіть здивувався,
що є, виникла проблема, я, наприклад, про неї не знав, що люди забувають про другу дозу вакцини. Це поширена явище? Так, і ми хочемо наголосити про те, що не потрібно забувати. Ми розуміємо, що може був там в часі не співпасти в той день, коли їм пропонував медичний працівник прийти в кабінет щеплення або в центр масової вакцинації, в когось могло бути відрядження, хтось міг захворіти або інші причини. Але мене прохання не відтягувати, прийти якомога швидше, зробити друге щеплення, оскільки саме це є вже повноцінним захистом від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби. На початку тижня я говорив, що близько 600 тисяч людей повинні отримати другу дозу. На кінець тижня це близько 190 тисяч вже було в нас. Це люди, які підходять, вакцинуються. Ми не кажемо, що це зараз є критична проблема, але це ті, хто в цей період часу повинен отримати пане другу Вікторе, дозу. Поки у нас є люди, які забувають про другу дозу, є й багато людей, які вже хотіли третю дозу отримати. Я маю на увазі бустерне так зване щеплення. Ви сказали, що про це ми можемо говорити лише коли загальна кількість вакцинованих українців сягне 50%. Але таким чином виходить так, що несвідома частина громадян України стає заручниками несвідомої частини громадян. Наскільки це правильно? Дивіться, яка зараз ситуація? Головна мета вакцинації сьогодні – це зменшити кількість людей, які потрапляють до системи охорони здоров'я, тобто до лікарень. І генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я виступив із заявою про передчасність введення бустерної дози в будь-яких із країн. Оскільки головна мета, світова мета – 40% вакцинованого дорослого населення – до кінця цього року і 70% до середини 2022 року. Це дає прогноз в тому, що при таких відсотках вакцинації ми зможемо подолати епідемію або в світі пандемію коронавірусної хвороби. Тому і всі робимо на цей, в цьому напрямку пріоритет. Бустерна доза буде з'являтися тоді, коли велика кількість людей вакцинована і захищена принаймні двома дозами. В Україні на сьогодні вже 40% дорослого населення вакциновано принаймні однією дозою, і більше 31% вже мають повний курс вакцинації. Найкраще про... це місто. Зрозуміло. Давайте про інших несвідомих. Ви розробили механізм так званої вакцинної амністії, коли можуть вакцинуватися без покарання ті люди, які купили сертифікат про вакцинацію, але ним не скористалися. Як багато людей вже скористалося цією можливістю? Щодо ковідної амністії, сьогодні є два механізми. Перший – це який діє в рамках чинного законодавства. Другий, який ми пропонуємо разом з Міністерством внутрішніх справ внести зміни до Кримінального кодексу, який дозволить запровадити реальну ковідну амністію. Сьогодні, якщо хтось хоче скористатись, він приходить до сімейного лікаря, повідомляє, що купив сертифікат або десь отримав, повідомляє, у кого він зробив, і сімейний лікар телефонує до Нацполу і розпочинається відкриття справи. Так, саме цю схему мені озвучив минулого тижня міністр внутрішніх справ. А що ще придумали? Інше буде передбачати, коли він буде показувати, то вже буде ковідна амністія. Буде передбачено в Кримінальному кодексі, коли ти признався, де ти зробив. Людина, яка про це сказала, вже не підпадає, не буде його справа розглядатись в суді. Охочих багато з'явилось чи ні? Я думаю, що будуть з'являтися охочі, але я б не хотів би, щоб зараз виникали такі випадки, як виникли в Закарпатській області, коли з'являються якісь... О, там підприємні відділки вже з'явилися. І певні заклади розпочинають вести... А як ви відреагували на цей центр? Ми чітко сказали Департаменту охорони здоров'я перепровірити. Якщо ці факти будуть підтверджені, буде працювати наша ліцензійна комісія. Я наперед хотів би озвучити тим, хто вже там передає мені відкриті послання. Є алгоритми Міністерства охорони здоров'я. Є ліцензійні умови, є накази Міністерства охорони здоров'я. Їх треба дотриматись. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Віктор Ляшко, керівник Міністерства охорони здоров'я, відповідав на мої питання. На все добре, пане міністре. А як ми будемо зимувати? Це наша наступна тема. Чи вистачить вугілля та електроенергії? І якими будуть, зрештою, ціни на опалення? Чому експерти і критики влади говорять про те, що нам варто сподіватися на теплу зиму? А що буде, якщо погода підведе? Відповіді на всі ці запитання шукав мій колега Богдан Вербицький. Тож, наскільки теплі наші комунальні перспективи? Подивіться далі. Спочатку всі рахували його ціну. Тарифи на тепло, тариф на гарячу воду для населення не будуть зростати. Потім заговорили про брак газу. Нам сказали, о, ви такі економні, молодці, ми вам зменшимо обсяг газу. І зрештою опалювальний сезон таки почався. Скільки вартував тепловий старт? 2021. Ми зазирнули у платіжки містян. Найбільша сума от була за січень – 1951 гривня. Перевірили, чи готові до морозів у селах. Фітнес, коли от береш поліно і...
заготовляєш дров. Та разом із міністром проінспектували роботу нової котельні. Коли запускається турбіна, у нас гігакалорія буде стоїти в районі 1000 гривень. Усе, аби дізнатися, чи пройде країна випробування морозами і чи буде дорожчати тепло. Обща сума по цій платіжці – 2860. Пані Оксана показує нам платіжку за січень – найдорожчий місяць у році. Найбільша стаття витрат, звісно, опалення, ледь не половина від усієї суми. Цього місяця менше, бо тепло дали… Десь під саме кінець місяця, 25 чи 26 жовтня. Готова була б ще піверсні платити, тому що все одно обігрівач включала і платила більше все-таки за електроенергію. Кіловат потягнуло багато, каже Оксана. Рахуємо разом. За літо там в середньому по 250-300 кіловат на місяць виходило. В вересні вже трошки похолодало, більше електроенергії споживали, там уже більше було, до 500. Ну і за жовтень 670. І це при тому, що жінка економить. Усюди енергозберігаючі лампи, за гарячу воду не платить, бо має бойлер. Яким ми користуємося вже більше 10 років, в еквіваленті було дешевше використання бойлера і електроенергії, ніж використання гарячої води. Єдине, на чому економити не вдається – тепло. Лічильник один на весь будинок, тож загальну суму розкидають між мешканцями. Прикрутити градус неможливо. Якщо я його перекрию, то перекрию тепло усьому стояку по всім етажам. Хоча взимку тут справжня спека, бо подачу тепла в цю панельку ніхто не регулює. Іноді хочеться дзвонити і казати, хлопці, перекрутіть, тому що взимку буває, реально відкриваємо вікна настіж, по півдня відкрите вікно. І за спеку доводиться платити. Щоправда, за торішніми тарифами, бо Київ зберіг ціну на рівні 1654 гривні за гігакалорію. Місцевому бюджету це стало в 1,5 мільярда. Не всі можуть собі дозволити передавати комунальним підприємствам, які забезпечують централізоване теплопостачання і підігрів води, такі суми. Не міста мільйонники, а там ті, які мають населення там менше 500 тисяч громадян, але мають централізоване опалення, там тарифи, скоріш за все, будуть значно вищими, аніж у минулому році. І це один зі способів тарифи не збільшувати, бо ці котли працюють на ось такій трісці. Всі ці гори – відходи деревообробних підприємств. Коли ми відмовляємось від природного газу, а тут ми фактично працюємо на щепі, ми зменшуємо тиск Російської Федерації на питання енергетичної безпеки. Бо газу місто використовуватиме менше. Поки що на 10%. Далі буде більше, бо ця ТЕЦ – лише перший об'єкт. Наступна приблизно 18% прибере. Ще дві ТЕЦ. Ми вже на сесії проголосували, виділили землю під будівництво ще двох ТЕЦ. Це сумарно приблизно 70% балансу газу в підприємстві Теплокомуненерго. Коштувало устаткування 9 мільйонів швейцарських франків. Гроші дав уряд Швейцарії. Але наскільки вигідніша ця технологія, ніж класична – газова? Собівартість гігакалорії, якщо буде приблизно 1000-1200 гривень. Середня вартість гігакалорії в нас в країні приблизно 2000 гривень для населення і близько 4000 гривень для бюджетних установ. Вони – головний тягар опалювального сезону для місцевих громад. Вони – це школи, садочки, лікарні, загалом бюджетна сфера. Аби вони з'їдали менше бюджетних грошей в опалювальний сезон, треба просто зменшити їх тепловий апетит, тобто зробити енергоефективними. Утеплені стіни, замінені вікна і системи опалення, щоб можна було прикрутити. Все це, звісно, коштує гроші, але й дивіденди приносить немаленькі. Скорочення споживання теплової енергії складає там від 50 до 65%. Це мільйони гривень, які можна зекономити за рахунок таких комплексних рішень. Як, приміром, у цій школі, бо будівля отеплена повністю від фундаменту до даху. І тепловий ефект, каже директор, відчувається. Практично в кожному класі температура 22-24 градуси. Дуже тепло. Але вчителі, ми знаємо, що таке сидіти в куртці, коли прохолодно. Щоб акуратно вмістилося в грубу. Заготовляю з прицілом так, щоб опалення йде фактично від жовтня і буває до березня, буває до квітня, в залежності від сезону. Минулий, наприклад, був теплим. Уся ця деревина зі старого саду пана Дмитра. На розпалювання йдуть яблуні, вишні, черешні. Розпалюємо. Качани і даю добру грань, і з ними можна розпалити нашу ватру.
яка протримається до ранку. Дрова чоловік не купує, бо дорого. 5 тисяч, 6 тисяч може бути, тобто в залежності від породи, в залежності від яка машина. Щоправда, опалювати хату Дмитро може не тільки дровами, а й газом. Утім, не дають розігнатися тарифи. Тож родина економить і газом обігріває лише одну кімнату. 2 рази більше могло б ми платити, якщо б ми платили це газом. У останні, можливо, років 3-4, напевно, є тенденція, що більше саме от дрова, або навіть, якщо можливо не газ, то саме от тепловий котел кладуть. І це навіть зафіксованої ціни на газ. Паливо побутовим споживачам, як пан Дмитро, продають по 8 гривень за куб. Утім, така знижка діє не для всіх. Окремо домогосподарствам, виходячи з ціни газу, 7,42. Окремо бюджетним організаціям з ПДВ 16,8. І всім іншим постачальникам взагалі за ринковою ціною. На ніч виключають, там зранку виключають. Щось там ще видумують, придумують. Бо треба економити, навіть якщо не хочеться. Пані Юлія – керуюча ОСББ із газовою котельною. І паливо туди постачають за 2 ціновими категоріями. Перша – зі знижкою, друга – ринкова. Деякі ОСББ колеги пишуть, що їм вистачає на 2 тижні обсяга один. Сьогодні на весь день відключили котельню. Включили режим економії і сидимо, от трошки потеплішало, значить ми сьогодні без газу. Жителі цих будинків без газу, а отже й без тепла, сиділи аж до середини цього місяця. Квартири на першому поверсі, вони мені скаржилися, що у них 15 градусів. Бо ці котельні, а їх на території ЖК 5, забудовник віддав в оренду. І газу тут не було дуже довго. Нам було обіцяно тепло 1 листопада. Коли прийшло 1 листопада, частина людей з цього товариства взагалі зникли. Хтось не відповідав на телефонні дзвінки, хтось просив, не телефонуйте, у нас проблеми, ми не можемо вирішити. Ще одна проблема для ОСББ – комерційні приміщення. Їм газ мають постачати теж за ринковими цінами. Нежитлові приміщення масово відмовляються закупляти газ по цій вартості. Там 42 гривні, 36, ми навіть не знаємо, яка ринкова вартість. Переходять на електричний обігрів. І це просто, ну, ми розуміємо, що катастрофа, воно ж вилізе з іншого боку. Це навантаження на мережі. Яким бракувало кіловат? Україні доводилося навіть купувати струм за кордоном. Багато говорили і про дефіцит вугілля, і навіть про віялові відключення. Відключення світла можуть лякати тільки тих, у кого відключено логіку і критичне мислення. Держава успішно долає виклик щодо нестачі вугілля. Нестачі не буде. Крім нашого українського вугілля, буде 7 кораблів «Панамакс». Парадокс, але головне питання цього опалювального сезону – яким буде наступний? Бо газу в українських сховищах рівно до кінця березня. А що далі? Богдан Вербицький, Іван Сірецький, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Американські м'язи для української армії. Яку зброю і військову техніку вже привезли з Пентагону в Київ і яку військову допомогу ще пообіцяли в США? Ця та інші теми у нас після реклами. Штурм Європи. Водомети, світлошумові гранати, постріли і смерть дитини. Скільки ще протримається польська фортеця проти навали мігрантів? І чи зможуть нові санкції зупинити білоруський шантаж? Американські м'язи для української армії. Яку зброю і військову техніку вже привезли з Пентагону в Київ? А яку допомогу від Штатів ми отримаємо наступного року? Жирна ціна. Чому українське сало може стати рекордсменом зі здорожчання? І які продукти потягне за собою? Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Розійшлися. Мітинг на Банковій закінчився. Сьогодні близько 7 години вечора група активістів, які прийшли на Майдан, пішли до Офісу Президента. Мітингарі вимагали поліцію та Нацгвардію навіщось пропустити їх до будівлі і навіть спробували прорвати кордон. Виникла штовханина та словесні перепалки, однак до бійки не дійшло. Інформації про затриманих немає. А ближче до 8 години вечора мітинг вщух і активісти з Банкової пішли. Новий поворот у справі вагнерівців. Спецоперація із затримання російських найманців начебто зірвалася після
дзвінка з Банкової. Це стверджують журналісти-розслідувачі із Bellingcat. Нагадаю, про що йдеться. Торік українські спецслужби розробили масштабний план із захоплення десятків бійців приватної військової компанії Вагнера. Її підозрюють у тяжких злочинах по всьому світу, зокрема й на сході України. Однак за день до фінальної стадії, яку назвали «Авеню», операцію раптово зупинили, начебто, аби не зірвати угоду про припинення вогню на Донбасі. Цим скористалися білоруські силовики. Вагнерівців показово затримали і передали Росії. В Офісі президента всі обвинувачення відкидають. Кажуть, вище керівництво країни не давало вказівок зупиняти операцію. А всі оприлюднені у ЗМІ звіти української розвідки перевіряють слідчі ДБР та Генеральної прокуратури. Безпосередньо історія розслідувань, вона є, вона проводиться. Які будуть ще допити, проводиться слідство, я думаю, що краще вам запитувати безпосередньо ДБР. Всі матеріали, які проводять журналісти, всі розслідування, які проводяться, нами завжди ретельно вивчаються, завжди долучаються до справ. Тому будуть вивчатися, будуть долучатися. Зброя для Києва. Чим Сполучені Штати можуть допомогти Україні, обговорювали наприкінці цього тижня у Вашингтоні. Нового міністра оборони Олексія Резнікова, для нього це, до речі, перший закордонний візит у новому статусі, приймав американський колега генерал Остін. Головних тем дві. Це, власне, те, про що преса останнім часом постійно пише. Концентрація на наших кордонах російської техніки та зброї і розширення безпекової допомоги для України. Отже, чим саме Америка може нам допомогти? І про що просить Київ? Дмитро Анопченко зібрав усю інформацію і неформальні розмови в кулуарах, і офіційні заяви. Америка занепокоєна. Різні люди на різних рівнях, від перших осіб Пентагону до військових експертів, озвучують зараз один і той самий сигнал. Вони поки що не мають чіткого розуміння, що відбувається, але всіх насторожують останні події. І штучно створена міграційна криза на кордонах ЄС, і скупчення російської техніки на межі з Україною, і розвідданні. Обговорити це все до Вашингтона і прибув новий очільник української Міноборони. Отримали ще одне підтвердження повної і непорушної підтримки України в тій непростій ситуації. І те, як швидко урядовця тут прийняли, лише через два тижні після призначення. І те, що перемови з Ллойдом Остіном тривали більш ніж 2,5 години, замість запланованих 60 хвилин. Це, звісно ж, демонструє пріоритети чинної адміністрації. Але як зробити, щоб все не обмежилось лише словами про глибоке занепокоєння? Напрямків кілька, розповідає міністр. Перший – Україна просить Штати активніше ділитися розвідданими. Наші безпекові відомства та розвідки працюють в постійному контакті і є налагоджений взаємообмін відповідною інформацією. І насамперед детальною картинкою з супутників, яка дозволить спостерігати за прикордонними районами. Це якраз скупчення озброєння вздовж наших кордонів для того, щоб нарощувати цей сигнал страху. Тактика дуже проста. Проводяться навчання військові в одному чи іншому місці. Звозиться техніка, озброєння, люди. Навчання завершується. Люди повертаються в місця постійної дислокації. А от техніка і озброєння залишаються в цих місцях. Та ситуація заплутана. Формування ударних угруповань було би першою ознакою, що готується напад. Але їх немає. Як немає інших сигналів. Таких як розгортання додаткових систем протиповітряної оборони та активація резервних підрозділів. І головне, Росія не робить жодних спроб приховати пересування своїх сил. Тож, навіщо це все? Яким є план? Паралельно набирає обертів мігрантська криза. Американська розвідка поки що не знайшла доказів безпосередньої причетності Москви. У Вашингтоні також відпрацьовується і версія, що Лукашенко начебто діє самостійно. Втім, це не так, переконаний глава вітчизняного Міноборони. Ця гібридна атака використанням мігрантів відбувається проти країн НАТО і Євросоюзу, а саме Литви та Польщі. Вони тестують, по суті, єдність Європейського Союзу, єдність країн НАТО, загрожуючи цією міграційною, скажімо так, кризою. А Україна тут вже йде якраз другим актором. Це міграційна хвиля, по суті, вибачте, використання живих нормальних людей
як біологічну зброю. За однією з версій, ця мігрантська криза не просто чинник дестабілізації. Вона ще може бути і використана як димова завіса, засіб відволікти увагу, якщо загострення на Донбасі таки станеться. І щоб цього не допустити, спосіб лише один – максимально підвищити ціну такого нападу. Адміністрація Байдена прагне розробити чіткий пакет, він включатиме і нові санкції. Про попереджувальний пакет вже заговорили в Конгресі. Але тут є одне але. Щоб санкції реально запрацювали, Штатам потрібно діяти спільно з європейцями. Закриті переговори тривають, але єдності поки що немає. І що США наразі може робити самостійно, так це постачати зброю. І під час цього американського візиту Олексій Резніков передав особисто главі Пентагону новий український запит на безпекову допомогу. Документи з грифом «таємно», але, відповідаючи на моє запитання, міністр оборони каже про головний принцип. Ключова ідея стосунків – не брати те, що нам просто готові дати, а отримати те, що нам дійсно потрібно. Нам потрібно захистити повітря, нам потрібно захистити море. Море і повітря. Це означає, що Україна проситиме додаткові патрульні кораблі і, зараз це новий напрямок, засоби протиповітряної оборони. Справа в тому, що Конгрес щороку планує лише обсяг військової допомоги Україні. Наприклад, цього року це 250 мільйонів. І максимум вказує, що ці гроші можна витратити і на летальну зброю. Ну а далі вже Україна разом з Пентагоном погоджують, що за ці гроші можна купити. І щороку потреби змінювалися. Спершу це були джавеліни. Далі був етап апгрейду систем зв'язку для українського війська на лінії розмежування на Донбасі. Щоб уникнути прослуховування противником, всі комунікації базуються зараз на технологіях, які передали США. Далі пріоритетом став захист Чорного моря. І після цього пробили поставки спочатку патрульних катерів класу «Айленд». Минулого тижня з Балтімора саме відрядили до Одеси ще два таких судна. А тепер в українському запиті швидкісні кораблі класу «Марк-6». Це ще сучасніші судна, які дадуть можливість не лише патрулювати акваторію, а й захищати портову інфраструктуру. За даними джерел у дипломатичних колах, перші кораблі класу «Марк» Київ має отримати вже наступного року. Шість таких суден США вже проплатили, ще два Україна має намір придбати власним коштом. А загалом говорять про необхідність для українського флоту мати до 20 таких кораблів. Ну а щодо неба, українські урядовці уникають коментарів, але в американських владних структурах точаться розмови, що Київ прагне отримати знамениті системи «Петріот» – американські ракетно-зенітні комплекси. Джерела у Держдепі повідомили мені, що перший запит на їхню купівлю Київ надсилав ще 18-го року. Тоді у праві придбати три такі комплекси по 750 мільйонів доларів кожен відмовили. Зараз, враховуючи ситуацію, Білий Дім може дати зелене світло. Ну а в американців є зустрічна умова – прискорення реформ в Україні і боротьба з корупцією. Якщо йдеться про армію, то у військових закупівлях. І це завдання новий міністр оборони, зізнається, пообіцяв взяти під особистий контроль. Я, звісно, не Геракл, але мені дісталися авгієві конюшні. Накопичення ще з радянської епохи, які прийдеться чистити. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Зруйновані будинки і страх, якого не було ще з початку війни. На фронті ворог накривав вогнем мирні квартали. Причому під прицілом були селища, які розташовані фактично в тилу. Під обстріл потрапила і наша знімальна група. Тож, яким видався цей фронтовий тиждень, на власному досвіді дізнався наш воєнкор Ігор Левинок. Все завалено. Руїни лежать. Куди йти? Як вибратися? Горе, сльози і розпач. Селище Невельське на Донеччині. Цього тижня ворог двічі накривав його з важкої артилерії. Ось що залишається від оселі після прямого влучання снаряду. Кілька будинків відновити вже неможливо. А там ми були засипані усім цим хламом, який сипався на нас. Матрасами двома накриті, між двома кроватями. А це все валилося, понімаєте? Пережити таке Неля Іванівна не бажає навіть ворогам. Пенсіонерку із чоловіком довелося діставати з-під завалів. Те, що люди вціліли, не інакше, як диво.
Хоча утром сьогодні встала, кричала, лучше б нас убило, у мене була така істерика. Дочка мені дзвонить, мама, раді Бога, я піду свічки поставлю за те, що ви живі. Я кажу, як жити далі? Я свою пенсію 2200 розтратила буквально в суботу. Невельське розташоване за 10 кілометрів від околиць Донецька. І саме звідти ворог наводив гармати по цивільних мешканцях. Армійських позицій та укріплень тут нема. Під вогонь потрапили військові медики. Тяжкого поранення зазнав санітар. А це вже Луганщина, Муратове, за 20 кілометрів від передової. Фактично це тил. З 2014-го люди тут жили в мирі. До села проклали нову дорогу, відремонтували школу. Та кошмар війни дістався й сюди. Били з боку, швидше всього, сюди. Район П'ятихаток, Кіровська, Стаханова, ну, і за Бахмутовської траси. У мене троє дітей, я не могла дітей успокоїти. Ви розумієте, що це відбувається? Діти в школі, як нам дітвору в школу пускати? Як нам взагалі? Що нам робити далі? Обстріл села Муратове розпочався близько 16-ї години. І ось тут, де працює група СЦКК, розірвався снаряд калібром 152 міліметри. А там, за деревами, ви бачите місцеву школу. Осколки снарядів летіли на шкільне подвір'я. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна. Вчителі моляться, добре, що у той час діти вже пішли додому. Немає ніякого бомбосховища ніде, немає ніякого підвала. Ось коридор, і сюди, ось бачите коридор, де немає вікон. Коли діти осюди змогли, але в нас такого не було, це перший раз, у нас такий обсяг. Я так розумію, що у людей немає нічого людського, нічого такого божого, знаєте, щоб люди розуміли, що тут мирне населення, що ми хочемо миру. Один зі снарядів влучив у будівлю місцевого сільськогосподарського підприємства. У майстерні працювали люди, на щастя, встигли сховатися. Услышали тріск, розбіжалися. Посеред дня ворог застосовує далекобійну артилерію. В її зону ураження потрапила й наша група. Схоже, що знову, ось ми чуємо, знову розпочався обстріл. Якщо що, вон туди, вон у ямку, коротше, всі падаємо. Опа. Пані Світлана, знову у вас там щось криють? Але десь там, кажуть, на краю села. Так, держіться там. Кожен вечір буває пристрілюють, як туман особливо. Воги закидають прямо в окопи вже пристрілені. Коли сідає сонце, фронт починає гриміти з новою силою. Звичайно, буде. Буде, так? Після, ближче до ранку, починають кошмарити. Солдати кажуть, віщуном бути не треба, аби передбачити дії ворога. Позиції на Світлодарській дузі. Окопна війна тут не стихає. А цієї ночі ще й погода сприяє. Відсутність вітру – ознака ймовірних атак. Це все залежить від них і їхнього командування. Нагнітати обстановку здесь, не нагнітати. Бійці спостерігають за супротивником за допомогою приладів нічного бачення. Розгледіти можна все до дрібних деталей. Ярко виражено силует людини, видно, що це людина, амуніцію видно його, видно зброю. На жаль, усі передбачення бійців справдилися. Ворог починає кошмарити армійців. Краще під укриття. А тут відкрито. Да, з лівого поста з пулемета. І ось такі моменти. Наші бійці працюють вже як злагоджений механізм. Хтось передає координати, хтось відпрацьовує ціль, хтось спостерігає. Головне ворогові дати відповідь, бо інакше обстріл може тільки посилюватись. Щілину. А щілина куди? 80-ка, походу. А може Бог. Опа, це вже нормально. Що це було? Був приход РПГ, 15 метрів. От, зірвався в воздусі він. Це типу, щоб воно посекло осколками чи? Да. Він січе осколками. Чи перекрут може бути як? Може бути перекрут. О, проходьте далі. Ворог підключив вже більш серйозні калібри.
От щойно буде поруч вибух, треба пересидіти в укритті. Десь за годину ворожий вогонь уповільнюється. Глибокими окопами ми прямуємо з позиції. Минула ще одна, як кажуть бійці, буденна ніч на передовій. На щастя, без втрат. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Цього тижня про українську армію говорили не лише в Пентагоні, а й у Голлівуді. Відомий американський актор та кінорежисер Шон Пен розпочав зйомки документального фільму про Україну. На початку тижня володар двох Оскарів знімав на Київському майдані, а в четвер вирушив на Донбас. Спустився в окопи, записав інтерв'ю з українськими солдатами та побував у зруйнованому війною Широкиному. Але найбільше, за словами Шона Пенна, його вразили наші жінки-військові. Каже, він і не знав, що на передовій воює так багато жінок. І, цитую, це стане сенсацією для американських глядачів, коли фільм з'явиться на екранах. Ви дивитесь подробиці тижня, і ось що ми приготували для вас далі. Штурм Європи, водомети, світлошумові гранати, постріли і смерть дитини. Скільки ще протримається польська фортеця проти навали мігрантів? І чи зможуть нові санкції зупинити білоруський шантаж? Жирна ціна. Чому українське сало може стати рекордсменом зі здорожчання? І які продукти потягне за собою? Хоч і неохоче, але повертаються. Кілька сотень біженців, які отаборилися на польсько-білоруському кордоні, вилетіли назад додому, в Ірак. Лукашенко переговорив із Меркель і начебто погоджується на поступки. Але яка ціна компромісу? І чи можна вважати це кінцем мігрантської кризи? І чому, попри кадри спорожнілих наметових містечок, які розсилають білоруські ЗМІ, штурми рубежів не припиняються? Олена Абрамович про те, що відбувається і в самому Євросоюзі, і на його польському порозі. Цей тиждень розпочався із чергових відчайдушних спроб мігрантів прорвати білорусько-польський кордон. Вони ж бурляли в прикордонників каміння, намагалися розібрати бар'єри, натомість отримували удари водометами. Люди розташувалися біля самісіньких КПП і парканів з колючого дроту, чекаючи нагоди перебратися на той бік. Та польські силовики були напоготові, тільки на десь починався рух. Попри таке напруження на кордоні, в європейських столицях уперше зітхнули з полегшенням. Варшава, Берлін, Брюссель тиждень міскували, як змусити Олександра Лукашенка зупинитися. І в понеділок уранці він таки заявив, організує повернення мігрантів додому. Ми все робимо для того, щоб цей лагер не существував, щоб желающие попали в Евросоюз, но тот, кто не желает, мы готовы, как это обычно делали, посадить всех в самолеты, в том числе и Белавия, которые отвезут их обратно домой. Но это люди, надо сказать, очень упертые, по-нашему говоря, никто возвращаться не хочет. Звісно, така заява звучала не дуже обнадійливо, проте білоруські авіалінії слідом за турецькими, арабськими та ліванськими також оголосили про відмову брати на борт пасажирів із низки країн Близького Сходу. Проти авіаперевізників, які доставляють у Мінськ мігрантів, ЄС ось-ось мав затвердити санкції. Відтепер ми зможемо розширити санкції щодо тих, хто організовує переліт людей із кількох країн, які прямують до Білорусі, а звідти – до кордонів країн-членів Європейського Союзу. Також ми погодили новий пакет санкцій. Це буде п'ятий пакет, який фіналізують найближчими днями. Доклала зусиль до врегулювання ситуації Ангела Меркель. Цього тижня вона двічі дзвонила Лукашенку. Хоча цей крок зрозуміли не всі. Бо вже понад рік після останніх виборів у Білорусі невизнаний президент був у євроізоляції. Йому не телефонував ніхто з європейських лідерів. Проте розмова мала ефект. Суть домовленостей ніхто в перші дні не коментував, але вже в середу мігрантів із промоклих наметів на кордоні почали переселяти до великого логістичного центру. Люди
люди змогли зарядити техніку, помитися і поїсти. ЄС тим часом оголосив про 700 тисяч євро гуманітарної допомоги для тих, хто застряг на кордоні. А в медіа поповзли чутки, про що ж саме домовилися Меркель із Лукашенко. Німецькі ЗМІ написали, що білоруський диктатор пообіцяв врегулювати міграційну кризу, але висунув ультиматум. ЄС має визнати його президентом, зняти санкції проти Білорусі і прийняти частину біженців. Останнє підтвердили в Мінську. В ході першого розмови з Ангелою Меркель механізм, який пропонував президент, був наступним. Європейський Союз створює гуманітарний коридор для 2000 біженців, які знаходяться в лагері. Ми беремо на себе обов'язкове содействовать, наскільки це можливо, і при їх бажанні, остальним 5000 повернутися на родину. Меркель у відповідь начебто пообіцяла обговорити цю пропозицію з лідерами ЄС. Варшаву такі новини обурили. Мовляв, які можуть бути домовленості за спиною Польщі. Та вже в четвер Берлін усіх заспокоїв. Ніхто приймати біженців не збирається. Цих людей використовують у жорстокій стратегії, тому ми сказали, що згідно з нашими європейськими цінностями, ми запропонуємо допомогу цим мігрантам. Чого ми не будемо робити, так це приймати біженців. Ми не будемо піддаватися тиску, оскільки це означало б, що цей прорахований підступний план успішний. Перший репатріаційний рейс із Мінська до Багдада із 400 іракців на борту відлетів у четвер. Неохоче, але люди таки поверталися додому. Ми їдемо назад з друзями. Погода була дуже погана, страшенно холодно. Білоруська поліція поводилась з нами кепсько. Литовська боролася з нами як могла. Я двічі намагався перетнути кордон. Табори біля кордону спорожніли. Білоруська влада демонстративно почала розсилати відео з нелюднілих територій. Та ночами все одно були спроби прориву кордону. Допомагали мігрантам, стверджують поляки, білоруські силовики. Вони частково зламали паркани і спрямували до огорожі людей. Спроба організованого перетину кордону була зафіксована в районі селища Дубичі Церковні. На білоруському кордоні зібралася група з 500 осіб. 200 з них прорвалися через паркан і на кілька метрів зайшли на територію Польщі. Їх одразу відтіснили назад прикордонники і поліцейські. Польські прикордонники попередили кілька спроб перетнути кордон річкою. Видворили з країни і тих, хто потрапляв до лікарень. Тільки но стан мігрантів дозволяв залишити палату, за ними проїздив конвой. Майже всі, з ким спілкувалися журналісти, запевняли, невдовзі повернуться і знову будуть прориватися до ЄС. Тим часом сирійський лікар-біженець, який вже кілька років живе в Польщі, закликав співвітчизників не ризикувати. Усе те, що відбувається на білоруському кордоні, це дуже сумно. Один молодий чоловік втопився в річці, інший помер від переохолодження, а третій – від холоду чи голоду. Вони змушені жити тижнями у лісі без найнеобхіднішого, без будь-якої допомоги – води чи їжі. Чесно кажучи, з мого досвіду, це справді смертельний маршрут. Прийняти цих кілька тисяч людей, які застрягли на польсько-білоруському кордоні, для країн Євросоюзу насправді не складно. Це крапля в морі порівняно з 2,5 мільйонами біженців, яких ЄС прихистив під час кризи 2015-16 років. Проте в Брюсселі вирішили продемонструвати – така політична технологія не спрацює. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Та попри певну оптимістичність того, що відбувається на білорусько-польському кордоні, для України потенційна загроза зберігається. Міністр внутрішніх справ говорить про необхідність зведення стіни. До наших північних рубежів перекидають Нацгвардію та резерви, а депутати дозволили прикордонникам для відбиття нападу застосовувати і спецзасоби, і зброю, і навіть бойову техніку. Хоча й кажуть, це не пов'язано з міграційною кризою. Тож, що відбувається на українсько-білоруському рубежі? Руслан Сміщук побував і на військових навчаннях, і в прикордонних поліських селах. Тисяча кілометрів українсько-білоруського кордону. Останні дні – це немов другий український фронт. На потенційну загрозу на нашому північному рубежі влада відреагувала. І відреагувала серйозно. Ми чітко розуміємо позицію і розуміємо, що робиться на кордонах Польщі, Литви та Латвії. А також чітко усвідомлюємо, що чинна влада, нелегітимна влада Білорусі може
змінити напрямок нелегальних мігрантів та повернути їх від кордонів Європейського Союзу в напрямку України. Пункт пропуску «Нові Яриловичі» – це Чернігівська область. От зараз тут тривають навчання з протидії масованій спробі перетину державного кордону. Такі навчання на цьому тижні відбувалися вздовж усієї лінії україно-білоруського кордону. І тут, і в західних областях на Волині прикордонники відклали автомати та взялися за щити і гумові кийки. З огляду на події на польсько-білоруському кордоні, це зараз актуальніша зброя. Прикордонників тренують нацгвардійці. Монолітні щитові формації – то їхня царина. Став бойовистику моноліт. І той накидає на нього щит, понятно? Давай, справа, пробуй. Біжи. Як буде проїздити все? Тільки це ми будемо в більшому масштабі виконувати. Все, ставайте. Самий початок найтяжчий. Далі в процесі воно все проходить, і навик набувається, і все стає постепенно легше. Прикордонники підтягнули резерви. Основна загроза – таранні колони мігрантів. Нашим основним завданням є протидія спробам нелегальних мігрантів порушити державний кордон. За цими вправами і з прихованим невдоволенням дивляться білоруські водії, які перетинають кордон. На камеру відверто вони спілкуватися не бажають. Після репресій Лукашенка це і зрозуміло. Але все ж зізнаються, це напруження їм заважає. Дженіло, я б уже... Білорусі проходив, а зараз стою, жду, поки десь концерт закінчиться. Тут, біля пункту пропуску, державний кордон виглядає так, надійно. Але здебільшого межа – це не комплекс укріплень, парканів та ровів. Часто це лише уявна лінія, що проходить по гаях заболоченого полісся. Тож ми вирішили проїхатися вздовж рубежу там, поговорити із місцевими людьми, аби дізнатися, як там зараз. Насправді, тут поблизу навіть не один, а два кордони. Перший – це державний із Білорусі, а другий – це кордон Чорнобильської зони відчуження. Тобто місця тут доволі дикі та малолюдні. Це одні з найменш заселених територій України – прикордонна Житомирщина. Півтора роки тому ці ліси стали відомі через масштабні пожежі, а зараз це одна із зон імовірного прориву кордону. Селище Рудня, а всього за декілька кілометрів звідси державний кордон і найбільший на Житомирщині пункт пропуску Поступовичі. Звідси дорога веде на Мозир та Гомель. Цією дорогою до нас із Білорусі завозять значну частину палива і нафтопродуктів. Чим ближче до кордону, тим більше автоцистерн і на трасі, і при дорозі. В самій Рудні живе лише кілька десятків людей. Після Чорнобильської катастрофи більшість жителів виселили. Залишилися найсміливіші. Нічого в нас не відбилося, все в нас спокійно, все працюємо в звичайному режимі, все в нас нормально. Так, на камеру відповідають одразу і просять показати документи. А трохи згодом люди розповідають, зараз сюди постійно прибувають силовики. Ми теж, як побачили ті машини, то мороз по тілу пішов. Через те, що це така обстановка напружена, лучше є, щоб не було тієї. Та й Лукашенко ж виступав із Білорусі, ну, по радіо, що підтягли на війська, да вертольоти, да. Коротше, страшно. Страшно. Ніна Петрівна – одна із тих, хто залишився після вибуху на ЧАЕС. Живе тут із чоловіком і ще живим батьком – в'язнем концтабору. В житті бачила багато всього, але оптимізму не втратила. Але надіємося, що не буде нічого, що наші збережуть кордон і хлопці всі підтягують теж, звісно, до границі. Ось сьогодні пішло дві машини, але глянеш чесно, я вам кажу, що... Мороз іде по тілу. Щоб ви розуміли, який характер у місцевих жителів, варто нам було лише 10 хвилин поспілкуватися із цими людьми, і нам вже подарили сушених грибів. Тут дуже гостинні люди живуть. І це, мабуть, найгірший вияв напруження. Бачити цих добрих літніх людей наляканими.
Варто лише звернути з траси та від'їхати від села, одразу опиняєшся в автохтонному Поліссі. Тут серед заростей і скутих кригою озер і пролягає лінія кордону. На кілометри навкруги ліси та болота. Місцеві жителі розповідають, так, перетнути державний кордон поза пунктами пропуску тут можливо. Але всі ці стежки та ґрунтові дороги прикордонники знають, і вони під цілодобовим наглядом. Тим більше зараз, коли от тут розгорнута техніка та додаткові контингенти. Ні, не дуже можна, тому що тут нас оперативники, все ж тут ці, вони курсують і днем, і ночі, і все, то якщо не знаєш, то не пройдеш. Але можливо, що тут уявна лінія кордону перетвориться на цілком матеріально. На цьому тижні міністр внутрішніх справ запропонував почати будувати українську велику стіну. Після вивчення досвіду іноземних країн, найбільш раціональним рішенням є будівництво вздовж всього кордону або річки, у вигляді суцільного паркану, сітки та колючого дрокоту, 100% покриттям кордону інтелектуальними системами цілодобового відеонагляду та сигналізації. Руслан Сміщук та Сергій Дубінін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». І коли міністр говорить про досвід іноземних країн у питанні охорони кордону, то насамперед йдеться про Ізраїль. Країну, яка живе в оточенні недружніх країн і в стані постійної війни. І міцний кордон для них – це гарантія виживання. Тож і грошей на нього вони не шкодують. Як виглядають і скільки коштують ізраїльські рубежі, розкаже наш кореспондент з Близького Сходу Антон Готліб. Якщо подивитися на мапу, Ізраїль з усіх боків межує лише з недружніми державами. Відносно спокійними вважають південний і східний кордони з Єгиптом та Йорданією. На єгипетському Синаї, щоправда, точиться війна з ІДІЛ, але Ізраїль навіть неофіційно бере участь у ній на боці Каїра. Старий принцип – ворог мого ворога. Набагато гірша ситуація на півночі. Там кордон з Ліваном і Сирією. У Сирії котрий рік поспіль війна, звідти періодично залітають міни та снаряди. Постріли чути мало не щодня. Ось покинута куне чути стрілянину. З Ліваном історія ще гірша. Там поблизу кордону володіння Хезболи. Кордони обнесені потужним парканом, у який вбудовані сейсмічні датчики. Терористи періодично намагаються прокласти тунелі на ізраїльську територію, та за допомогою спеціального обладнання армія їх виявляє. This morning the IDF launched Operation Northern Shield. Армія розпочала операцію «Північний щит». Її головна мета – знищення тунелів руху Хезболла. Терористи прокладають ходи прямо з житлових будинків із ліванської території з порушенням міжнародних законів та угод. Ізраїльські сили діють лише зі свого боку кордону. Армійська розвідка здійснила ювелірну операцію. У тунелях встановили камери дистанційного спостереження і фугаси. Тільки-но бойовики увійшли всередину і наблизилися, їх одразу підірвали. На кожному з кордонів збудовані потужні загороджувальні споруди. Це вартує шалених грошей. Лише південний бар'єр на кордоні з Єгиптом, 208 кілометрів суцільного паркану, коштував півмільярда євро. Але на безпеці в Ізраїлі не заощаджують. Окреме питання – кордон із Газою та Палестиною. Анклав Гази відділений суцільною бетонною стіною заввишки до 5 метрів. Углиб вона йде ще на 10-15 метрів. Усе обвішане датчиками руху та контролю сейсмічності. З боку моря теж зведено підводну стіну для захисту від диверсантів, а навколо всієї палестинської автономії те, що прийнято називати західним берегом, загородження завдовжки більш як 700 кілометрів. Кордон з палестинською автономією – це не просто колючий дріт, а так званий розумний паркан, вщент набитий різноманітними датчиками спостереження та руху. Варто лише наблизитись до нього менше як на 3 метри з тієї сторони, і відразу на пункті контролю прозвучить сигнал тривоги. На місце буде направлена патрульна група та буде активовано протокол спроби прориву кордону. Відповідальність між силовиками розподілена так. За кордон з іншими державами та Газою відповідає армія. У її складі є підрозділи легкої піхоти з патрульними функціями. За кордон із автономією – прикордонна поліція. Її завдання – контроль за пересуванням, боротьба з тероризмом і контрабандою. Для цього вся територія Західного берега вкрита мережею блокпостів і прикордонних переходів. Большое количество террористичних актів произошло именно на цих переходах і в районі Єрусалима, і в районі тих територій, які називаються Западний берег ріки Йордан, і Іудея, і Самарія. Там пытаются, є попытки
и довольно большое количество попыток террористов проникнуть на территорию Израиля. Они не останавливаются на переходах, то есть не подчиняются требованиям и просьбам полицейских остановиться. И бывали у нас случаи, когда и збивали, к сожалению, поліцейських. Поліцейські були ранені. Тільки за останні роки прикордонна поліція запобігла сотням терактів і вилучила буквально гори зброї. В Ізраїлі щодо своїх неспокійних сусідів діє простий принцип: ви не лізете до нас, ми не чіпаємо вас. На своїй території робіть, що заманеться. Тому Єрусалим не втручається в сирійську війну, але на кожен снаряд, який прилітає звідти, відповідає вогнем. Порушення кордону навіть у такий спосіб Ізраїль не допускає. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці тижня. Східне бюро телеканалу «Інтер». Яку свиню підклало нам сало? Чому український стратегічний продукт невпинно дорожчає і чи не перетвориться для нас на делікатес? Про жирні ціни на харчі говоримо після реклами. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо. Українцям сало свиню підклало. За останній рік цей стратегічний продукт зріс у ціні наполовину. Випередив і м'ясо, і ковбасу, і навіть наздогнав елітні сорти червоної риби. Щоб розібратися, чому так здорожчало сало, моя колега Ярина Марків пішла і в магазин, і на базар, і на ферму. Зірки Ютубу свинаря-блогера. Що з того вийшло, подивіться далі. Про нього співають пісні. Український талісман, віковічний наш талант. Читають вірші. Та корисний для людини, бо виводить всі токсини. Встановлюють пам'ятники. Бо воно рятує від хвороб. Боже мій, з чесночком, з перчиком, солька. Запашне українське сало. Сало їм на селі сплю, бо я так його люблю. Та не кожен Михайло Поплавський. Продукт національної кухні стає все менш доступним для українців. Сало віднедавна називають справжнім делікатесом, бо коштує подеколи дорожче від м'яса. А кілограм свинини скільки тепер коштує? 30, 120, 125. Ну, сало було 120, я знаю. А зараз різко от подорожало до 180 і вище. Ну, це ж не діло. Сало безжально спустошує гаманці українців. Ціни на стратегічний продукт побили всі рекорди. За підрахунками Мінфіну, в супермаркетах солоне лише за два останні місяці здорожчало майже на третину – до 200 гривень за кіло. А за рік підстрибнуло в ціні наполовину. Така сама ситуація і на ринках. Найдешевше сало – в Харкові. 100 гривень за кілограм. Удвічі дорожче – в Одесі. А у столиці? 140 отаке сало. Таке. Отаке 170-160. Ну, оце таке, ну, воно вже 350, його теж не беруть. Бо генеральське – для гурманів. А іншим? Обрізки на 3500. Прожити і як-то прокормитися. Та попри кусючі ціни, сало люди беруть. Хоч і небагато. Бо українець без сала, як човен без весла. Воно просто вкусне. Я люблю сало. Хочете попробувати? Попробуйте. Я не часто їм сало, але дуже смачно. Настільки, що не встояла. Взяла й собі шматочок. Держіть. Це вам буде на місці. Все. Дякую. Сало я купила неспроста. Для чого? Скажу згодом. А поки що... Пропоную дізнатися, що зумовлює ріст цін від першого лиця. Про шлях сала від ферми до прилавку нам розкаже блогер-свиновод. Добрий день, дорогі друзі. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. За 75 кілометрів від Києва, у невеликому містечку Березань, мешкає сім'я Шелудьків. Господар Сергій уже 9 років розводить поросят, із яких останні два – публічно. Ділиться секретами свинарства у своєму ютуб-блозі. Дорогі підписчики, сьогодні будемо робити рейтинги. Приїхав «Інтер», програма «Подробиці тижня». І ось вони собственною персоною. Приїхали розвідати, що то пішли за такі дорогі свині. Але спершу – амуніція. Це рівно тут взагалі прикольно. Взагалі. Так що ми летимо зараз в космос. Летіли. На взльот. І прямісінько у хлів, де живуть зо два десятки льох та кабанів.
Я вирощую для своїх знайомих. Ну, в середньому, щоб реалізовувати в місяць 4 голови. Сергій, а як ви їх називаєте? Ну, це мої валерчики, це наша сама старенька свинка Машка. Але найяскравіша зірка блогу – красуня Мегера. Така жінка, знаєте, така, от така, розтопчує і закусає. Тільки, якщо вона буде кіпішувати, то я тобі реально кажу, що вона тебе захаває. А це ще одне її дитя. Поросятко ще не має імені, бо йому всього лише тиждень. І харчується воно ще тільки молоком. А за 20 днів почне їсти корми, які зараз ледь не на вагу золота. Лише пшениця в Україні через неврожай за рік здорожчала на 40%. А одна свиня в середньому споживає 3 кілограми їжі на день. Банально, але щоб у кабанчика з'явилося сало, його треба більше і довше годувати. Свиней на м'ясо відгодовують до 6 місяців, а на сало – до 8. Розход корму в 1 кілограм перевеса увеличується. Тому утримувати свиней на сало дорожче. І витрати йдуть не лише на корми. Утримування цього приміщення, тож енергоносії, світло, буржуйка, зараз там дрова йдуть, медикаментозні препарати, це по-любому, вакцинація. Ми встаємо в 6-5 ранку, по-різному. Лягаємо в 12, коли в час. Важка праця і великі вкладення роблять свинарство невигідним. Багато знайомих Сергія вже згорнули господарства. Але для Шелудьків це не бізнес, а сімейна справа. Ну і зрештою, тема ютуб-блогу, з якого, на хвилиночку, чоловік отримує більший дохід, аніж зі своїх валєрчиків. Так що, друзяки, поставимо нашому телеканалу Інтер лайкотики. Ну, а я вам кажу усім, пока, друзі, пока, пока, пока. А ми вирушаємо до експерта, щоб з'ясувати, яка ж ситуація зараз у промисловому свинарстві на великих фермах. Промислові підприємства орієнтовані більше на м'ясні породи тварин, не м'ясо сальні, не сальні. При теперішніх цінах на корми взагалі немає, тобто це суцільно збитковий напрямок. І українці почали масово скорочувати поголів'я. З часів незалежності кількість свиней зменшилась у 6 разів – із 20 мільйонів до 3. Для порівняння, в невеликій Бельгії, яка за площею дорівнює одній Київській області, на тваринницьких підприємствах утримують 6 мільйонів свиней, а в трохи більших Нідерландах – 12 мільйонів. Відтак Україна… Імпортозалежна, тобто ми ніколи останні роки не виробляли 100% свинини для власної потреби. Кормова криза 2020 охопила всі країни Європейського Союзу. А вони – основні постачальники свинини в світі. Закупівельні ціни на сало і м'ясо зросли, тому й роздрібні на ринках України стали вищі. Ну і головне питання – а що далі? Це не остаточна ціна, вона буде, скоріше за все, рости і не лише на сало, а й на м'ясо на 50-100% вже з другого кварталу 2022 року. А поки сало ще доступне, треба їсти за обидві щоки. І зараз я цим і займуся. Пам'ятаєте, купувала на ринку шматочок? Так от, моя колега Оксана Топальська, а за сумісництвом ще й блогер-кулінар, згодилася його приготувати і залюбки поділиться рецептом з вами. Привіт! Вітаю! Заходьте, будь ласка. Швиденько кидаємо верхній одяг і гайда на кухню. Я пропоную, щоб ми зробили сало по-польськи. Тож яке воно? Українське сало з польським відтінком. Воно буде мати жовтуватий колір, всередині м'яким, а назовні тверденьким. Бо варитиметься в цибулині. Окріп зробить сало ніжним усередині, лушпиння з рібчатої надасть копченого ефекту, а часник і спеції – пікантності. Власне, це всі інгредієнти, які нам потрібні. Беремо цибулю і обчищаємо шкірку десь на 3 жмені. Набираємо води, ставимо на плиту. Туди ж кидаємо перець, лавровий лист, сушений кріп і сальце. Оп, все, і воно таке гарне тут нам. Варитиметься. Приблизно 20 хвилин. А тим часом робимо заправку. А тут вже й сало підійшло. А запах який вже? На всю квартиру. Завершальний штрих. Щедро натираємо чесником, перцем і... Ні, ще не їмо. Ставимо в холодильник на 30 хвилин. Очікування було довгим, але не для вас. Нарешті сало нарізаємо. На вигляд дуже апетитне. А яке на смак?
Оце я розумію, їжа справжнього українця. Не хліб із салом, а сало з хлібом, враховуючи товщину продуктів. Що ж, саме час скуштувати. Дуже смачно. Поїли, побалакали. Стоп! А як же оператор? Павле, скуштуйте і ви. Смачно? Смачно. Ярина Марків, Оксана Тупальська, Павло Лисенко, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Далі в ефірі, як я анонсував раніше, звернення президента України Володимира Зеленського. Шановні громадяни України, на нашій планеті живе близько 5000 народів. Їх портрет, архетип, ментальність – це заплутана павутина історичних подій для етнографів. Але є одна річ, на мій погляд, яка просто, але досить точно змальовує характер народу. Це його державні свята. Те, що об'єднує всіх, тож є важливим для всіх. 21 листопада – саме такий день. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне. Ми відзначаємо сьогодні День гідності і свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Це наше повітря? Ні, це не звучить занадто гучно, коли хтось вирішує перекрити нам повітря. Ось тоді правда буває занадто гучно. Коли влада не чує свій народ, тоді буває занадто гучно. Тому ми вільні, вільні творити майбутнє. І маємо пишатись цим. Не задирати ніс, але й не опускати очі. Так. Ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну. І ніколи не забудемо всіх, всіх, хто віддав за Україну своє життя. І ніколи не пробачимо всіх, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Але головне, що це нікому не вдалося і ніколи не вдасться. І час вже змінити самосприйняття і мислення. Ми не жертва, не пригнічені, не розділені, не захоплені. Ми прекрасний, сильний, сміливий, розумний, талановитий народ. Непереможний. Саме тому, що ми маємо гідність. Для нас рабство, приниження. Втрата свободи – це втрата честі, втрата честі – це втрата серця. Втрата серця – це втрата душі. А втрата душі для нас – це втрата життя. Тому ми готові боротись ціною власного життя, щоб не втратити власне життя. Для нас гідність і свобода давно вийшли за рамки загального розуміння. Я ніколи не забуду історію, яку розповіли наші полонені моряки. Повернувшись додому, вони були в полоні, але їх не полонили дух. Слідчі просили їх сміятися трішки тихіше. Начальство, мол, не поймет. Тут зазвичай плачуть, а наші моряки сміються без зупину. Вони сідали в автозак, співали «Ще не вмерла Україна», а потім говорили водію «Шеф, на Одесу, в Коблєва тормозні, кофійку поп'ю». Вони не поводили себе як в'язні, а залишились офіцерами і бійцями. Бо не втратили гідність. І довели, що на чужині, в полоні, у в'язниці можна бути вільною людиною. Бо воля – це не відсутність кайданів на руках, це відсутність тюрми в головах. Це точно знав і Василь Стус. Коли Україною прокотилася хвиля арештів творчої молоді на прем'єрі «Тіней забутих предків» Параджанова, він піднявся і сказав: «Всі, хто проти арештів, встаньте». Кілька людей піднялися, потім більше.
Потім більше. Не всі, але й не один. Стус знав, що зробивши це, може втратити свободу. Але знав, що не зробивши, точно втратить гідність. Це знав і Омелян Ковч, священик, який рятував євреїв у Холокост, видавши їм метрики про хрещення. За це потрапив у концтабір Майданик. І щоб не втратити гідність, був змушений назавжди втратити свободу. У листі він просив вибачення у своїх дітей, що не погодився на дострокове звільнення і залишається саме тут. Я потрібен тут цим людям, відчуваючи, що скоро загинуть вони, всі приходять до мене, приходять на сповідь. Якщо піду, вони залишаться без надії. У них вже забрали гідність, честь, свободу, домівку, рідних, імена. І скоро заберуть життя. Я не дам забрати в них надію. Леонід Биков не поступився принципами і творчою свободою. За це для зйомки «В бой йдуть одні старіки» йому дали не кольорову, а чорно-білу плівку. Чи принижувала це його гідність? Можливо. Та чи втратив він її? Ні. І зняв фільм, який обожнюють мільйони. Не кольоровий, але про людей, які мають гідність і свободу. Як і всі, хто стояв на Майдані, на барикадах, на граніті у 90-му, у 2004-му, у 14-му, як ті, хто потім зустрівся в окопах на сході нашої держави, захищаючи її, всі різні, і хлопці західні, і пацани з Юго-Востока, різномовні, волиняни, одесіти, галицькі, дніпровські, закарпатці, буковинці, і з Крестиком, і з Полумісяцем, і зі Звіздою Давіда, з Харкова, з Тернополя, з Кривого Рогу, з Франківська, Черкаси, Вінниця, Миколаїв, Чернігів, Суми, Херсон, Хмельницький, Запоріжжя, з Києва, з Донбасу, з Луганщини і з Крима. Всі різні, але українці і українки, захисники і захисниці. Всі, хто знає, треба бути гідним, а не здаватись, бо здаватись українці не звикли, тому що мають гідність, а тому свободу. Слава Україні!